Відбиток патріота. Акцію під такою назвою організувала команда волонтерів з магазину техніки Apple Fixit. Прагнуть створити найбільший прапор з відбитків пальців українців. Тут у нас рулон з 12 метрів тканини. Той буде основа для нашого патріотичного стягу. Залишити свій відбиток може кожен охочий за донат. Будь-яку суму просять залишати в фірмовій скринці. Усі кошти волонтери витратять на потреби ЗСУ. Всі кошти, які будуть задонатені під час проєкту, вони підуть на придбання мавіків третіх, тому що це дуже потрібна річ попереду і дуже багато запитів саме на ці коптери, і будемо збирати на них. Акція розпочалась напередодні Дня Незалежності України. Першим залишив відбитки на полотні голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Ні, нижче, нижче. Волонтери прагнуть зробити акцію національною. Зі стягом проїдуть громадами Кіровоградщини, а згодом і різними містами України. До участі організатори запрошують усіх охочих. Локації та місце зібрань волонтери анонсуватимуть на своїх сторінках у соцмережах. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.